Пошли, с ума сошла. Вы что делаете? Что ты делаешь, ты? А вы чего? Курица, не провоцируйте. Попробуй только, чтобы пальцем трогать, я сейчас тут прямо я ставлю. Ти поняла или нет? Ці кадри опублікували у соціальній мережі. На них чоловік з камерою у приміщення лікарні штовхає та б'є по обличчю працівницю медзакладу. Цей чоловік Юрій своє прізвище журналістам не називає. Усю розмову знімає на камеру. У мене просто немає його. У мене немає прізвища. Чому ви руками штовхали лікарку? А тому що вона вдарила мене спочатку по камері, по моєму майну, а потім по обличчю. Звичайно, її ніхто не бив, а легенько привів до тями. Тому що вона дійсно поводила себе дуже агресивно. Якщо б я їй дав здачі, вона б потребувала медичної допомоги. Це відео знімав Ален Хубуа. Він блогер. Для чого прийшов до лікарні, пояснює так. Прийти і отримати відповіді на запитання, чому відмовили. Тобто в цій ситуації було дві людини, завідуюча та оця старша медсестра. Ми прийшли і допомогли отримати цю відповідь. Тобто це народний такий хід. Минулого тижня у лікарні номер 8 відмовили у госпіталізації 77-річній харків'янці. Жінку карета швидкої допомоги доправила до приймального відділення за направленням терапевта. Згодом швидка відвезла літню жінку до 18-ї лікарні. У швидкій пенсіонерка пробула майже 3 години. Померла у терапії 18-ї лікарні. Про це розповіла донька жінки Олена Лиманська. Кадри, як перед нею зачиняють двері, Олена зафільмувала того дня. За фактом ненадання медичної допомоги у прокуратурі області відкрили кримінальне провадження. Працівниці лікарні написали заяви до поліції про нанесення тілесних ушкоджень, говорить заступник начальника Немишлянського відділу поліції Сергій Волобуєв. Вони вказали, що активісти вчора прийшли в лікарняний заклад, пред'являли ним претензії по поводу ненадання медичної допомоги нашої потерпілої, яка померла в 18-й лікарні. І, нанесли тілесні ушкодження, обвинувачує лікарів в тому, що трапилося. Особи встановлені. Надалі з ними якась робота проводитиметься? Будуть викликатись, будуть проводитися, очні ставки проводити з ними, другі слідчі дії. О 3-й дня завідувачки приймального відділення Зої Завертаної та іншої лікарки, яка написала заяву до поліції, на робочому місці немає. Головний лікар 8-ї лікарні Євген Сиротніков пояснив, їх робочий день закінчився о 2-й дня. Сам Сиротніков говорити з журналістами на камеру відмовився, пообіцяв надати коментарі пізніше. У міському департаменті охорони здоров'я цей випадок поки не коментують. Речник мерії Юрій Сидоренко сказав, із ситуацією розбираються. Світлана Стеценко, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Thank you.